дозволяється ввезення на митну територію України громадянами без оподаткування та декларування особистих речей, а також товарів на суму до 500 євро та або 50 кілограм. Нормами діючого законодавства визначено перелік товарів, які можуть бути віднесені до особистих речей, в тому числі це і лікарські засоби, які переміщуються громадянами через митну територію України. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України за 2012 рік визначено обсяги ввезення на митну територію України громадянами таких лікарських засобів. Тобто станом на сьогодні дозволено возити 5 упаковок кожного найменування таких лікарських засобів на одну особу, крім таких, які містять наркотичних засобів. Щодо обсягів та обмежень везення на митну територію України інших товарів, я би хотів ще нагадати, значить, телеглядачів про такі норми. Зокрема, громадянами без оподаткування дозволено возити 5 літрів пива, літр горілки, 2 літри, значить, вина. Крім того, відповідно до постанови правління Національного банку, також дозволено переміщення через митний кордон України без декларування 10 тисяч євро або еквівалент, значить, 10 тисяч євро іншої іноземної валюти. Громадяни, звичайно, не всі знають, які лікарські засоби містять собі, значить, наркотичних засобів. Інколи виникають певні питання в пункті пропуску на державному кордоні. Якщо порушуються ці встановлені норми, звичайно, митницею складаються протоколи про порушення митних правил. Але в останній час, у зв'язку з тим, що в митниці працює так званий консультаційний центр, громадяни насамперед дзвонять і питають, які ж лікарські засоби віднесені до тих, які містять в собі наркотичних засобів, які фактично не дозволені, значить, без відповідних дозвільних документів переміщувати через митний кордон України. Значить, стосовно інших норм ввезення на митну територію України лікарських засобів, хотів би зазначити, що у разі наявності у громадянина відповідного рецепта, значить, дозволяється ввезення на митну територію України таких лікарських засобів в таких кількостях, які зазначені у рецепті. Звичайно, рецепт має бути завірений печаткою або лікаря, або медичної установи.